Вітаю, шановні жителі міста Заводське, шановні друзі. До нас звернулася людина, мешканка міста Заводське, з метою розповісти про свою проблему. Проблему, яка у неї виникла, на її погляд, тоді, коли вона звернулася за медичною допомогою до лікаря. Почалося все взимку, коли у чоловіка просто, так як у всіх, почав боліти зуб. Гостра біль. Пішли ми до стоматолога, до того, до якого самого першого змогли дозвонитися, так як це були вихідні дні. Лікували. Лікування закінчилося тим, що вже в іншій стоматології нам цей зуб видалили, так як халатність перших лікарів до цього призвела. Тобто ви з міста Заводське не виїжджали, ви тут на місці лікували? Ні, це на місці, так. Да. А потім уже через время почалися проблеми із здоров'ям. Наскільки це от тривалий період, що почалися проблеми, які ви звернули увагу на них? Ну, кінець зими, начало весни ми були в стоматології. Угу. Тоді було лікування після видалення дуже довге, до місяця. Угу. Ну, тоді забулося, а тоді просто почалися проблеми з здоров'ям. Угу. І симптомів при цьому не було. Просто погане самопочуття. Слабость. Діагноза немає, потім висока температура, стаціонар без діагноза, виписка без діагноза. А, подивіться, всі обстеження були в ідеалі, нас виписали, ми далі проходили обстеження. От хотілося уточнити, стаціонар це був в Луфі, це стаціонар, так? Це був червень місяць, кінець червня, тиждень стаціонара. Діагноза немає, ми перевірялися багато на що, а вже у 20-х числах серпня чоловік знову потрапляє в лікарню. І весь цей час був погане самопочуття, так? Да. Да? Але всі показники були в нормі. Буквально за 2 дні йому стало погано. Оказалося, що в нього просто вже відмовила печінка. Ну, тобто, з виду все. Тобто це було, проявилося, ви здали аналізи, печінка вже була на межі, так сказати, так? Ну, перевищення норм в 10 разів. Угу. Тобто вже інтоксикація пішла по організму. Тобто вже печінка не справляється повністю? Вже, так? Ну так, да. Уже на стаціонарі нам роблять тест і кажуть нам, що це вірусна інфекція, яка передається тільки через кров. Ні повітряно-капельним, ні битовим шляхом, тільки через кров. А попередньо от ви зверталися ще якісь установи, що вам могли та занести? Ми не були ніде. Тобто це був стаціонар і виключно стаціонар, інфекційне відділення. Далі довготривале лікування, хвороба нікуди не дінеться, дороге лікування. Лікують від чого? Від інфекційного захворювання печінки, так? Гепатит Б. Гепатит Б. Гепатит Б. А це такий офіційний діагноз? Гострий вірусний гепатит Б. Угу. Як організм буде реагувати на лікування, ніхто нічого не дає. До норми ще дуже далеко, при тому, що 2 тижні лікування вже пройшло. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, звідки він узявся у чоловіка, цей гепатит Б? Чому так от трапилося? Він звідки ж не береться? Кроме стоматолога, ми ніде не були, і ніде контактів з кров'ю в нього не було. Ні прививок, ні вакцинації, ні хірургічних втручань, ні переливань крові, нічого не було. На ваш погляд, це тільки в стоматології могли занести цю інфекцію? Ну, я думаю, да. Я в цю стоматологію зверталася, коли нам прийшлося видалити цей зуб, бо лікуванню він вже не підлягав. То стоматологи мені сказали, що нічого вони не робили. Вони тільки відкрили зуб і полежали ліки, щоб убити нерв. І з їх слів я сама йому удалила нерви, зламала голку в зубі, це все діло закрила. Була зламана голка в зубі? Так, да, і пробитий корінь зуба. От уже оця інформація, що пробити корінь зуба і зламана голка, це ви де побачили чи звернули увагу? Це стоматолог робив рентген, інша стоматологія. У іншій стоматології? Так, да, у нас у Заводському рентген робив, удаляв, і він тільки зробив рентген, сказав, що зуб відновленню не підлягає. Він гарантії на лікування не дає.
Хотілося уточнити. Скажіть, я правильно зрозумів, що звернувшись в стоматологію, вам сказали, що все добре, тільки полікували нерв, а насправді там зламали голку і... Вони видалили нерв, уже поставили временну пломбу, і він повинен був іти на постійну пломбу. Ну, в цей період просто вже його таблетки не брали обезболюючі. І я звернулася в іншу стоматологію, так як, ну, те, що він ходить, ми відносимо гроші, але, ну, лікування немає. Не може зуб боліти, у якому вже немає нерва. А після рентгену в іншій стоматології виявилося, що там частина голки зломана? Ну, сказали, щось не так. Гарантії на лікування не дають, вирішуйте або видаляти, або лікувати. Вирішили видаляти. І от коли видалили, нам показали, що там голка в зубі. В корню зуба. Це тільки чоловік звертався в цю стоматологію, чи і дітки ваші, чи я не знаю. Вся сім'я. І діти, і я, і після них я свій зуб переробляла. Ну, глаза закрили. Тобто ви всією сім'єю ходили в цю стоматологію? Так. І наші знайомі ходили, і не, ну, багато людей ходило. Глаза закрили, а вже коли отак от... Скажіть, які подальші дії? Яка можлива реакція організму? Тут що, є надія на те, що одужання в чоловіка буде? Одужання в нього буде, але ж хвороба в нього залишається. І коли буде зниження імунітету, вона опять вилізе. Угу. Тобто це, з нею треба навчитися жити. Воно ніде вже не дінеться з організму. Отже, в подальшому ви не плануєте якісь дії відносно тих лікарів, які так халатно віднеслись до цього? Ну, я думаю, що в першу чергу халатність в тому, що не даються ні чеки, ніде нічого на руки. Все йде в безготівковій формі. Записався, зробив, прийшов, заплатив, всі довольні, всі розійшлись. В даний момент я навіть доказати не можу, що те, що він там був. Ну, то есть... Немає ні договорів у цих частних... Ні, а які в нас договори? У нас же ж не Київ, не Полтава. Дуже це ніхто не контролює. Стоматолог, який лікує, він повинен лікувати. І в даному випадку ми відчуваємо, що це не лікування. Це не лікування. Просто в нинішній час, в період війни, наші хлопці нас там захищають, а наші лікарі нас тут убивають ізнутрі просто. І все. Як зараз самопочуття чоловіка ваше? Чувствую себе хорошо, але показники до норми ще дуже далеко. Інтенсивне лікування. Лікують в Лофіці? Так. Да. Хорошо, мабуть, провокативно я задам запитання, але можете не відповідати. Скажіть, до яких стоматологів в місті Заводському ви б рекомендували звертатися? Ну, в першу чергу, я думаю, перед тим, як йти до стоматолога, то свого гіркого опита я вже буду питати, чи є в них стерилізатор, яким чином вони обробляють інструменти і чи є в них належне обладнання. Чек уже я точно буду просити, або договор. Що ви плануєте в подальшому? Якась дія в відношенні цих стоматологів будуть з вашої сторони чи ні? Поживемо, побачимо. Я вас зрозумів. Не готова відповісти. Дуже дякую. От така подія, от така у нас ситуація виникла в місті Заводському. Якщо знайдеться та людина, яка постраждала від халатних дій стоматолога у місті Заводському, пишіть коментар, звертайтеся, ми також висвітлимо вашу ситуацію. І, можливо, спільними зусиллями ми зможемо уникнути подальшого такого зневажливого ставлення до здоров'я людей.